перемога боксера Олександра Усика, успіх українських паралімпійців в Токіо та програма «Велике будівництво». Ці події у трійці топових досягнень України у 2021 році. Такі результати опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг». Окрім цього, серед основних перемог – розширення послугу додатку «Дія», масова вакцинація від корони та те, що обслуговування Україні здійснюється українською мовою. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби дізнатися, якими особистими досягненнями пишаються городяни у 2021 році. Наймасштабніші досягнення. Ніяких. Наші досягнення були колись, а зараз вже нема досягнень. Ой, у мене сьогодні цей рік був дуже тяжкий. Певно, що пішов з минулої роботи та сконцентрувався на своєму психологічному стані. У мене ніяких. Я ж пенсіонер. Пережила много чого. Переїхала. Вряд ли. Не було достижень ніяких. Не заболів коронавірусом. Досягнення. Яке ще досягнення? Подарив дитині учобу, сім'ю прокормив. Якби. Ну, а так досягнення, як і в прошлому році, так і позапрошлому. Я думаю, якби на будущем таке буде це досягнення. Я цьому стремлюся. А так досягнень в житті якби і немає такого, щоб явно чомусь я хотів там чогось досягнути в цьому житті. Народилася дитина в мене. Я розвілася, і це моє досягнення. Я рада, що Бог мені дав двох дітей. І я щаслива. К сожалению, нет никакого досягнення в этом году. А в країні? Вижить. А в країні які досягнення? Ну, наверное, больше люди друг друга начали понимать, любить. Как-то вот сплоченность чувствуется Украины. Вот это вот, я думаю, что это наше досягнення основное. На пенсию ушел. Ну, я даже как-то не задумывался. Какой может быть достижение. Не задумывался, потому что времена уже совсем другие. Не могу ничего сказать. Яке у вас було найбільше досягнення цього року? Большое. Меня повысили в должности. Устроились на хорошую работу. Да, устроились на хорошую работу, на которой хорошо оплачивают. Найбільше досягнення? Ну, это у меня девочка родилась, дочечка. Наверное, это самое большое досягнення.